сюди оцей карманчик буде пришиватися, ось карманчик. Вставляємо і, ну, це спиночка універсальна. Вони у нас трансформуються ширше і на такого, і на такого, на якого хочете. Підійдуть і з усіми, дівчата розробили з усіми побажаннями наших солдатів. За зовнішній вигляд бронежилету на виробництві відповідає волонтерка Оксана. Жінка розробляє крій. Після кравчині відшивають із цупкої темної тканини зовнішню складову бронежилету. Були дані зразки, які пройшли фронт 2014 року, які були перевірені. І за допомогою майстрині Олени ми розробили і зараз нас прилаштовуємо виробництво. У нас є зараз машинки, на яких є досвідчені дівчата, які працювали в мирний час на інших майстернях, але там зараз нема роботи. І тут зараз дівчата-волонтери працюють. У кожного розроблено свій вузол. І вони виконують роботу під наглядом Анжели, це наш технолог. Взагалі я дизайнер, більше 20 років, у мене майстерня у Запоріжжі. Я все життя шию одяг, взуття та аксесуари. Найголовніша складова бронежилета – це якісні сталеві пластини, каже керівник волонтерського штабу «Поляниця» Василь Бушаров. Бронежилети ми почали розробляти 6-го дня війни. Ми використовуємо 6 типів різнометалу. Починаючи зі сталі 3, це найпростіше, до броньованої сталі, яку ми закупили у Дніпрі, і такої більше на території України немає. Ми займаємося термообробкою цієї сталі, а після проводимо випробування обстрілів за допомогою 4 видів патронів. Найбільша потреба, яка є, це якісні бронежилети. Ми на даний час зробили 2-3 клас бронежилетів, близько 150 штук. Ми розуміємо, що потреба у тисячах, і ми хочемо налагодити це виробництво. Окрім бронежилетів, волонтери виготовляють протитанкові їжаки, а також саморобні пічки для наших захисників. Ми зробили 3 стандартні викрики для виробництва для обігріву військових. Це звичайні буржуйки 3 різних типів. Ці буржуйки ми передаємо військовим. Ми та інші підприємства міста разом ми робимо близько 150 буржуйок на день і віддаємо теробороні, Нацгвардії та Збройним силам України. Найпростіші можна зробити зі звичайних газових балонів, а ось на таких прямокутних можна готувати їжу та сушити одяг. І всі вони підуть для наших військових на блокпости. За словами Василя Бушарова, у перші дні війни долучилися до ініціативи кілька людей. Проте кількість бажаючих із кожним днем зростала. За ніч зібралось бажаючих прийти сюди і допомагати 150 осіб. Ми почали діставати сталь і сюди привозити. На третій день тут вже було 500 людей. І ми перероблювали близько 150 тонн сталі за день. Наступного дня вже більше 200 тонн сталі. Одночасно із цим було розпочато виробництво у 5 цехах у місті. Нині у Запоріжжі працює 5 штабів, що допомагають виробляти бронежилети, протитанкові їжаки та печі-буржуйки. Новини на Суспільному. Запоріжжя.